Всім привіт, вітаю всіх на своєму каналі. І я дуже радий, що ви дивитеся це відео зараз. Дякую вам велике. І так, почнемо. Сьогодні розповім про нового героя Сенеферу з Дюн, або, як там ще говорять, з 5-го сезону. Пройдемо сьогодні по пунктах. Перший пункт – розборка навика детально. Другий пункт – в яких позиціях його ставити на оборону. Третій пункт – чи є сенс його брати на Тітана. І останній, четвертий вивод, вивод героя. Так, розборка навика детально. Скорість зарядки мани цього героя повільна. Що я вам вже скажу, є маленький мінус. І так, ближче до навика. Навик наносить 450 одиниць урона по цілі. А далі цепочкою урон проходить по всіх ворогах, які стояли біля тої цілі, по якій було нанесено урон. Тобто зрозуміло, да? Він буде якби б'є в одну точку, до прикладу, б'є в центр, да? І розходиться далі по боках. Там справа, зліва, якщо ми б'ємо в центр, то вправо і вліво йдуть волни, чи як там ще правильно, хвилі урона. І до цього всього, по яких пройшов урон, як я от тільки кажу, у цій хвилі, ворог получає дебаф, який не дозволить накласти на себе баф протягом 5 ходів. І получить плюс ще урон в розмірі 250 одиниць, якщо на них буде накладений баф. Наприклад, баф там на защиту, баф на атаку, там баф на скорість зарядки мани і так далі. Так, з навиком ми, в принципі, розібралися. Такий собі масовик непоганий. Далі йдемо. В яких позиціях його ставити на оборону? Дивіться, моя рекомендація. По краям я би його не ставив, тому що повільна зарядка мани. Поки він там зарядиться, його можуть просто вбити і все. Тобто толку мало. Потрібно так, щоб він чим побістріше зарядився. Так як в нього повільна зарядка мани, то дуже важкий герой. В центрі можна ставити його тільки тоді, коли на війні буде, на війні або на турнірі, скорість зарядки мани дуже скоро. Знаєте, да, є війна там, є турніри з великою скоростю зарядки мани. Ну, там дуже швидко заряджається. Там Альфрику є, що героя ставлять, що він там взагалі топовий герой, можна так сказати. Він там розносить за один заряд мани, там, коротше, всю команду. Так. Це ми розібрали, да, в якому, коли його можна в центр ставити, коли дуже велика скорість зарядки мани. Так, далі. По боках від центру його найкраща позиція. Це моя рекомендація, так що ну, я вам рекомендую так ставити. Поки центр, це от, к приміру, поки центр вб'ють, то він вже зможе набрати достатньо мани для того, щоб активувати свій навик, і тоді буде половина команди ворога лежати вже на землі. Тобто він вже положить половину команди. Тому я його рекомендую ставити по боках від центру. Чи є сенс, далі у нас етап, пункт, чи є сенс брати його на Тітана? Я вам так скажу. На Тітана я його би не брав. Чого? Об'ясняю. Перше, він повільний. Поки він зарядиться, ой, блін, і навіть якщо він зарядиться, ну що він там нанесе 450 одиниць урону, ну, до приміру, так, блін, вже не будемо там в процентах його цей враховувати. Друге, в нього немає ні дебафів, ні бафів, а це дуже погано для цього героя, що не дасть багато урона набити на Тітану. Одним словом, я так скажу, він підведе всю команду. Далі, третій, ще чого, третій варіант, чого його не брати. Третій кращий спосіб, це тільки тоді, коли є в нас, знаєте, Тітани рідкісні появляються, і там, допустим, є такий Пантера, не пам'ятаю, як він точно називається, червоний такий тигр, і він, коротше, дає контратаку, і коли ви б'єте Тітана, ви вбиваєте свою команду, і, в принципі, і урона не нанесли Тітану нічого. То от він буде в таких позиціях дуже хороший, тим, що він, як я вже вам казав, він блокує дебафи ворогу, а ворог на даному случаї це буде Тітан. О, і він, Тітан, навіть якщо буде ультувати, він не зможе на себе контратаку цю поставити. І ви його можете далі продовжати нормально наносити йому урон. Так, тепер вивод героя, саме основне. Я скажу так, це герой-масовик плюс дебафер, хороший. Да, ну то, що він от заражається довго, це трошки фігово. Так,
дебаф, як я сказав, який накладе посилення навиків для ворогів, що не дозволить ворогам себе посилювати протягом 5 ходів. От саме головне, 5 ходів. І це достатньо велика кількість, 5 ходів. А якщо ворог себе посилить, то йому прилетить 250 одиниць урона за кожне посилення. Тобто, до приміру, ворог себе усилив, посилив, там, допустим, як там, защиту собі посилив, да? Там, атаку також посилив, посилив собі, щоб скоріше зарядка мани в нього там заражалася. От, якщо буде висіти на ворозі отакий посилення таке, то за це він получить 250 одиниць урона. За що і получить нормально так по задниці за таке. От такий новий герой з'явився в грі Імперія Пазлів. Друзі, а на сьогодні все. Всім дякую за те, що ви не прийшли мімо, а глянули на відео. Якщо не важко, то, будь ласка, поставте палець вверх. Дуже вам дякую. Всім добра і миру. Па-па.